Український народ прагне свободи. І це не міг простити жоден режим. Саме тому і були спричинені голодомори, щоб знищити все українське. Наше завдання – пам'ятати про тих, кого з нами немає, кого замучили, закатували. Адже це геноцид української нації. Українці вмирали тільки за те, що вони є українцями. Диктатури завжди самостверджуються насильством. І не дай Бог нам застати часи, коли крихта хліба буде коштувати дорожче за людське життя. Ми маємо свідчення, коли люди через бруч перебиралися вночі, несучи в кишені якусь картопельку. І спеціально найдені люди виловлювали їх на березі, гнали додому, забирали цю картоплю, і сім'ї помирали від голоду. Так не повинно відбуватися, ми не повинні замовчувати це. Сьогодні говорити правду і збирати по крупинках кожне свідчення. Українці заплатили надзвичайно велику ціну за те, щоб бути українцями, бути вільними, незалежними. Це реальний геноцид українського народу. Нація, яка пам'ятає свою історію, знає своє минуле, вона має майбутнє. Голодомор дає великий урок для всіх українців. Він полягає в тому, що лише наявність власної, вільної, незалежної, самостійної української держави є гарантією збереження українців як етносу, як нації у світі.